Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Та чого, до речі, не вдалося уникнути Вінсету сьогодні. А зараз, до речі, Френс Тім забуває. Матчі тижневої давнини. Нагадаю, Святоша два фоли у пасиві, зараз швидка контратака. Кадиров! Майстренко пробиває кулі ніч. Гравець, який стояв у стінці, заблокував цей удар. Тепер крутовий наперед Френс Тім. Заключні секунди, бити треба. Самарчук пробиває Овдієнко. Парирує цей удар і, власне, цей постріл стає завершальним акордом. Хоча, начебто, за усіма футбольними правилами це повинна була би. Що Сокіл на характері, молодці. Ну і справді, з цим важко не погодитися, команда Олександра Кучеря, так, за порушеннями правил. До речі, фолів у другому таймі стало менше, але якоїсь такої навіть жорстокості, можливо, навіть і побільшило. Два матчі у цьому турі в дивізіоні бронз зіграні. Зараз Самарчук пробиває. Овдієнко парирує. Поразка Вінсета Сокола сьогодні максимально закручує чемпіонську інтригу в дивізіоні бронз. Зараз ще один удар і 3-0. На нас підписуйтеся, зокрема, в інстаграмі у нас багато контенту регулярно з'являється. Продовжується остання хвилина у цьому матчі, атакує Френс Тім, Кадиров пробиває. Вже помітно. У нас дуже емоційний був матч, стільки було гучних звуків, а зараз момент і забиває, так! Команду Олександра Андрієва, а Святош часом зазнає другої поразки на нашому турнірі.